Майбутнім спікером Верховної Ради може стати Дмитро Разумков. Про це він заявив після зустрічі з Володимиром Зеленським у Трускавці. Голова партії «Слуга народу» також додав, що на пост першого заступника голови Верховної Ради буде рекомендувати представника президента в парламенті Руслана Стефанчука. Окрім того, Разумков додав, що партія має кадрові пропозиції не лише по президії, а й щодо голів комітетів.